Всім привіт! Висаджую трохи лохину в контейнерах, щоб було дитині трохи ягоди. І зараз вам покажу, який я крутий субстрат готую для посадки ось цієї лохини саме в таких контейнерах. Зразу кажу, що це суто такі мої експерименти. В принципі, як показав час, він себе нормально показує і лохини гарно в ньому ростуть. Але знову ж таки, це ніякі не рекомендації, це я суто сам собі так висаджу. Якщо вам сподобається, можете робити так само. Значить, основа у нас це рижий тор. Ось такий, він трошки такої більшої фракції. Може бути більша фракція, може бути менша. Це не суттєво, тому що ми до нього зараз будемо додавати також інші інгредієнти. Значить, рижий торф, чому? Тому що він дуже легенький і в ньому гарно розвиваються корені. Наприклад, лохи – це якби основа. Тому що лохина може, наприклад, рости гарно і в кокосовому волокні, і, наприклад, там в тирсі, яка перегнила. Так само, тобто там дуже легенькі в неї корінчики і вона гарно в ньому розвивається. Але крім торфу, якщо ми хочемо вирощувати, наприклад, без великої кількості хімії, нам потрібно ще щось дати для того, щоб рослина з чогось брала поживні речовини. Значить, у мене будуть для цього наступні інгредієнти. Так, це буде соснова отака тирса. Її вік десь 2 роки, вона вже трішки така перегнивша. Тут є мішечок цього рижого торфу, значить я буду додавати відерко ось такої тирси. Може бути, вона і не настільки перегнивша. Ось, наприклад, тут вона тільки перестояла зиму. Можна таку додати. От бачив я відео в Америці, як багато людей висаджують так собі вдома, то вони використовують компост. Вони його додають в нього сірку, він трошки стоїть, підкислюється і тоді висаджується в нього. Тобто компост багатий на поживні речовини. У нас такого компосту з перегнивших рослин не купиш, а якщо і купиш, то він дуже дорогий. Тому я буду використовувати ось такий торф. Простий, звичайний. Таке відерко, як тирси, ще буде додатися ось цей чорнозем. І наступний інгредієнт. Це в нас йде ось така перегнивша сосна. Я вже її декілька років використовую, і вона в мене себе гарно мені подобається. Ось, я вйду в ліс, назбираю цієї сосни. Вона має бути така, що вона вже пролежала на землі декілька років. І ти її буквально рукою можеш поломити собі і назбирати. Значить, сюди я ще десь відерко додаю ось цієї сосни. Потім додаю пісок. Буквально небагато. Одна лопата десь піде пісочку на цю купу. Так, і агроперліт я додаю. Ну, агроперліт це вже таке. Можна додати, можна не додати. У мене була можливість купити ось такий мішечок. Я буквально, ну він трошки задрібний, але все рівно він не зашкодить. Трошки не стільки, звичайно, десь 2 літри агроперліту я добавлю на таку кількість торфу. Кори соснової я не даю. Я її вже трошки кидаю на дно ось того тієї сумки, але буквально небагато, щоб вона не забирала місце для субстрату, де рослина може розвиватися. От такий шар один я, наприклад, приблизно там накидаю. Ось, я вже все перемішав і у мене вийшов ось такий субстрат. Він буде поживним для лохини, тому що тут є і чорнозем, який має поживні речовини, і агроперліт, це є мінерал, і перегнивша сосна, яка буде добре тримати вологу, тому що вона працює як губка. І з часом буде перегнивати і віддавати кислотність, і лохина буде в ній рости. Ось такий субстрат я готую для посадки
таких контейнерів. Можливо, комусь буде такий варіант до вподоби і також таким скористається. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, будемо ще знімати відео по лохині. Обов'язково вам розкажу, покажу, що в мене з цього всього вийде.